Під час засідання позафракційний депутат Федір Барна запропонував внести на голосування питання про виділення 3 мільйонів гривень на потреби комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Своє прохання мотивував тим, що у бюджеті утворився залишок – більше 17 мільйонів. Я прошу вас підтримати пропозицію, яку я вносив, виділити на міжнародному аеропорту «Миколаїв» із цієї суми 3 мільйони для закупівлі обладнання, яке важливо забезпечення безпеки польотів, яке є критичним для підприємства, яке стоїть в зауваженнях Держгеоснаби перевірки сертифіційні. Я прошу підтримати 3 мільйона, це невелика сума порівняно з тим, що ми вже вклали в аеропорт. Не хотілося б, щоб за ці маленькі суми ми поставили під загрозу втрату сертифікату безпеки. Кілька депутатів висловили свою думку. Представник партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Олабін закликав колег підтримати пропозицію Федора Барни. Якщо дійсно стоїть під загрозою сертифікат безпеки, він виходить роками. Повірте, наш аеропорт перетвориться на купу металу і в завощену асфальтовану територію. Якщо ми не виділимо гроші, якщо це дійсно критичне питання, тому я прошу підтримати, якщо так воно і є, саме пропозицію Барни і зробити добро громаді і аеропорту. Іншої думки – депутат від партії «Європейська солідарність» Михайло Талпа. Сьогодні ніхто не говорить про те, що нам байдуже, що буде з аеропортом. Ми всі зацікавлені в тому, щоб це підприємство працювало, щоб люди отримували заробітні плати, щоб воно було прибуткове. Але я хочу сказати, на сьогоднішній день, на цю хвилину, ми не чули позицію обласної державної адміністрації з цього питання. Ми з ними про це не обговорювали. І я вважаю, це буде неправильно, якщо голова обласної державної адміністрації не скаже свою позицію, якщо не відпрацюють профільні управління і департаменти. І це питання не можна розглядати просто сьогодні зранку, бо сьогодні забирають сертифікат. Якщо йти по такій логіці, то у нас сертифікат забирають всі ці 2 чи 3 роки. Голова обласної ради Вікторія Москаленко розглядати це питання відмовилась. Пропонує депутатам проголосувати за зміни, погоджені бюджетною комісією. Комісія погодила це питання щодо 200 тисяч на кожну лікарню по медицині. І це фактично 5 мільйонів гривень на лікування дітей на турботу. Після цього я прошу вас переходити до голосування і ще раз зазначу, що питання перепорту з голоса якраз я не буду ставити на голосування. Це є порушення закону. Я нагадаю, що бюджет, який прийнятий був цього року 16 травня, він не розглядався взагалі на бюджетній комісії, це не завадило нам його прийняти. І я хочу сказати, що сьогодні маніпуляція про те, що визиває ДБР по прийняттю цього проєкту бюджету, бюджет, який не прийняв 16 травня, то визиває з цього приводу, а з приводу підготовки вже готове рішення і внесення змін після голосування. Ми просимо підтримати ДБР, змінити свою позицію. Депутати проголосували за внесення змін до бюджету 2019 року. Питання щодо виділення 3 мільйонів на аеропорт Вікторія Москаленко на голосування не поставила. Депутат Федір Барна сказав, що звертатиметься до правоохоронних органів.